1 березня 2019 року понад 240 тисяч закарпатських пенсіонерів отримають проіндексовані, тобто збільшені пенсії. Виплати зростуть на 17-20%. Близько 600 гривень надбавки отримають пенсіонери з великим стажем – 30-35 років. Найменше очікується у тих, чиї пенсії розраховували, виходячи з зарплат за останні 10 років. Їхня індексація складе 200-300 гривень. Попри доволі втішну новину, закарпатці не поспішають радіти. За їхніми словами, пенсії в Україні вдвічі нижчі, ніж борги в рахунках за компослуги. Тож, навряд, підвищення у декілька сотень гривень покращить їх добробут. Пенсії не вистачає, їм навіть 3000 пенсію, 1500 пенсію отримують, а 3000 приходять за газ. Все нереально. Бідність, ми такі, як церковна миш. Ну, як ви думаєте, можеш прожити за 1600 рублів, і я достаю тепер на цей час 600 з копійками там. Ми на двох і жінку достаємо 3214 гривень. Але пощастить не всім. Як зазначили в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Закарпатській області, підвищення не торкнеться народних депутатів, прокурорів, наукових діячів. Не очікується зростання пенсій і для заслужених працівників, оскільки їх пенсії рахуються на окремих підставах. Дуже багато питань свінків, чи буде підніматися пенсія державного службовця. Ні, не буде. Ця індексація не піднімає пенсію державного службовця, а тільки робить розрахунок тої пенсії, яку людина отримувала. І, як я вже сказала, у березні місяці вони будуть отримувати вже повністю перерахований розмір пенсії відомостями, не окремими, а в основному. Тобто він мав, наприклад, там 2500. Після перерахунку вона стала 3200. Для найменш забезпечених пенсіонерів урядовці підготували ще один приємний сюрприз. Йдеться про доплату майже 2 мільйонам українців, які мають повний страховий стаж, але оскільки свого часу отримували невелику зарплатню, то нині одержують невеликі пенсії. Додаткова виплата складе 2400 гривень. Її розділять на два транші – 1200 у березні та 1200 у квітні. У Мінсоц підкреслили, що додаткові 4 мільйони 400 тисяч гривень для цих виплат пенсійний фонд отримав від розмитнення євробля. Додаткові надходження в бюджет. Є звідки заплатити. Я би взагалі сказав, що треба продовжити було цей експеримент. Хто ще не розмитнив, хай би розмитнили, і будуть ще надходження в бюджет. Тому що вони все рівно їздять у нас, ці машини, і треба їх легалізувати. Варто додати, автоматичний перерахунок пенсії відбуватиметься щорічно. Наступного разу пенсію осучаснять з 1 березня 2020 року.